Новообрані тіньові міністри переконують, опозиційний уряд має стати громадським майданчиком для розробки альтернативних стратегічно важливих проєктів у соціально-економічній сфері. Також він займається безпекою держави та розробкою конституційної реформи, проєкт якої планують представити для розгляду у Верховній Раді наприкінці травня. Суспільство буде знати правду, суспільство буде мати альтернативу діючим рішенням сьогоднішньої влади, які, на наш погляд, не направлено на добро в країні і привели до дуже поганих речей в нашій державі. Перше пріоритетне завдання – це підготовка законодавчих актів на засіданнях уряду, які потім наша фракція буде проводити через парламент. Своїм завданням опозиційний уряд бачить не лише критику влади, а й пропозицію рішення проблем, які нині є в Україні. Будь-яка робота починається з аналізу ситуації. Анализ ошибок займет двое суток, поэтому я хотел бы остановиться на двух главных, по нашему мнению, ошибок, которые нужно немедленно исправлять. Первое – это безработица. Безработица, вы все видели вчерашние средства массовой информации, выводы специалистов. Украина на сегодняшний день имеет 2 миллиона безработных официально. 3 миллиона находятся за рубежом. Миллион – это скрытая безработица, бесконечные бесплатные отпуска. И миллион бездельников находится во властной структуре. Такая ситуация говорит о том, что мы близки уже к 25% реальной безработицы. Кардинальних змін, як запевняють опозиціонери, потребує і соціальна сфера. За словами Наталії Королевської, віце-прем'єр-міністра соціальної політики та пенсійного забезпечення опозиційного уряду, соціальні виплати в Україні скоротилися майже втричі, борги по виплаті заробітних плат збільшилися. Як результат, межу бідності перетнуло 11 мільйонів пенсіонерів та 6 мільйонів українців, які офіційно працюють. Ми всі з вами адекватні люди і прекрасно розуміємо, что война, проблемы колоссальные в экономике, колоссальные проблемы в бюджете сегодня не могут быть оправданием того, что за последний год зоны социальной несправедливости расширились до критических размеров. Но не имеем права мы позволить жертвами кризиса назначить в нашей стране самых простых и самых незащищенных людей. Навіть в умовах економічної кризи кошти на підвищення заробітних плат та пенсій можна знайти, вважають представники опозиційного уряду. Законопроект «Новий трудовий кодекс України» вже підготовлений. Представив його Михайло Папієв, колишній голова Чернівецької облдержадміністрації, а тепер міністр соціального забезпечення опозиційного уряду. Працююча людина – це основа основ. У нас пенсійний фонд надходження формується за рахунок відрахувань від заробітної плати. Саме тому абсолютно проста арифметика. Для того, щоб підвищити пенсії, треба підвищити надходження до пенсійного фонду, а відповідно, в зв'язку із тим, що це є похідна заробітної плати, нам треба сьогодні підвищити в 3 рази заробітну плату в Україні. Усього в тіньовому уряді 12 міністрів. Контроль над діяльністю правоохоронних органів забезпечуватиме опозиційний віце-прем'єр Вадим Рабинович. Міністром економрозвитку та торгівлі став Євген Мураєв. Константин Стогній – міністр внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій. Віктор Скаршевський – міністр фінансів. А Олександр Вілкул отримав посаду віце-прем'єра з промислової політики і відновлення Донбасу. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».